Щороку понад 1000 кубометрів пластику пропливає річкою Маас через Францію, Бельгію та Нідерланди. І тільки мешканцям Роттердаму це набридло. Цей прекрасний парк на воді повністю зроблено з пластикового сміття, яке виловили із річки. Його перебрали, а потім спресували і зробили плавучі платформи, на які насипали ґрунт та посадили квіти. Парком залюбки прогулюються туристи, жителі Роттердаму та місцеві качки. Що для одного сміття, для іншого – парк.